Смешный дотепник, Мишенятик і башкетник. Мишенятик завжди шукає він собі нові пригоди. Який він милий, Мишенятик і сміливий. Мишенятик і легко він усі долає перешкоди. Для розваг настав вже час, чекає вже наш дім. Мишеня-тип. Scary. Страх темноти. Тіпе, тепер вже точно час лягати спати. Ні, я хочу ще посидіти. Я не втомився. Тіпі вже заснула. Ну ж, бо Тіпі лягай спати. Я прочитаю тобі цікаву казочку. Гаразд? Гаразд. Добраніч, моє маленьке мишенятко. І жили вони довго і щасливо. А тепер добраніч і солодких снів. А куди ти підеш? Тіпе, що таке? Ти спав тут багато разів. Ти ж не боїшся вітру, правда? Ні, дідусю, не боюся. Якщо тобі щось знадобиться, ми з бабусею будемо у вітальні, а тепер час спати. На добраніч. Не бійся, Тедді. Щось сталося, моє мишенятко? Дідусю, коли ти вийшов з кімнати, Тедді побачив чудовисько. Чудовисько? Так. Але, Тіпе, любий, чудовиськ не існує. Це правда, але я перевірю. Ходімо, Тіпе. Сиди тут, а я перевірю кімнату. Подивимося. Тедді казав, яке саме це чудовисько? Страшне чудовисько, як оце. Зрозуміло. Звучить лячно. Але тут немає чудовиська. Тут нічого. І тут нічого. Хочу тебе порадувати, що у цій кімнаті немає жодного чудовиська, навіть малесенького, тому що вони не існують. Тобі вже краще? Тобто Тедді вже почувається краще? Так. Дякую, дідусю. Прошу. На добраніч. Я ж тобі казав, що чудовиськ не існує. Дідусю, у кімнаті немає чудовиськ, але вони є на дворі. Ходімо зі мною, Тіпе. Але, дідусю, я не хочу лягати у ліжко. А тобі не доведеться. Ні. А куди ж ви тоді підете? Ми підемо і потоваришуємо з темрявою. Я бачив, як падає зірка. Мерщій, загадимо бажання. Я вже загадав. А що ти загадав? Доповзти на кухню, доки зима не почалася. Ми вже два дні повземо і досі на тому самому місці. Тут так гарно. Але тут темно. Хіба це не небезпечно? Зовсім ні. Я відкрив для себе нічну красу ще багато років тому. І тепер часто милуюся нею. Я впевнений, тобі вона теж сподобається. Дідусю, поглянь, хто це такі? Це світлячки. Такі маленькі комахи, що прокидаються вночі, аби потанцювати у світлі своїх ліхтариків. Яка краса! Вони так гарно світяться і на траві залишають темні плями. Темні плями – це тінь. Бачиш? Дідусю, ти це чув? Це чудовисько!
Ні, діба, це пугач співає. Ти його коли-небудь бачив? Ні. Пугачі мають величезні, яскраві, але водночас добрі очі. Завдяки їм вони добре орієнтуються вночі, коли ці птахи активні. Вон де він, дідусі, поглянь. Його очі схожі на маленькі мандарини чи апельсини. Я побачив, як падає зірка. Молодець. То скажи мені, тіпе, якою тобі здається ніч тепер? Чарівною. Ти не проти, якщо ми повернемося у будинок і ти ляжеш у своє зручненьке ліжечко? Ні, думаю, Теді дуже стомився. Дідусю, ти впевнений, що чудовиськ не існує? Тебе налякала тінь від гілля. Бачиш? Воно залишає на стінах тіні. Так само і ти відкидаєш тінь. А вітер змушує їх рухатися так само, як твого чуба на голові. Так і є. Це тінь від гілля. Поглянь, як вітер гойдає їх. Що це таке? Дідусю. А тепер скажи, чому ти не злякався тіні від слона? Тому що я бачив, що це ти показуєш. Чудово. Сьогодні ти засвоїв важливий урок. Якщо ти знайдеш джерело страху, то він зникне, як тінь. А що це мало бути? Це мали бути антени, зав'язані у вузол. Я не можу їх розплутати. Зрозуміло. Тепер ми точно не дійдемо до кухні.